Друзі, привіт до вашої уваги лодвіночих піжамок від Disney та Esmari. Чудової якості зі 100% бавовни. У лоті також є сорочки, розміри від S до L. Почнемо із піжамки з Мікі Маусом. Така у лоті одна, в неї червона ковтинка, штанці із принтом Мікі Мауса сірого кольору, розмір L, піжамка від Peanuts, Snoopy, таких у лоті 3. В неї синя ковтинка з малюночком Снупі, а світло-сірі штанці, манжети на ковтинці та внизу штанців. І ще є два розміри М. Наступні піжамки. Від Disney ще є така піжама у розмірі L. Тут світло-сіра ковтинка із принтом з чорними штанцями. Штанці внизу прямі. Склад 100% бавовна. Наступний комплект у розмірі L. Тут у нас футболка зі штанцями. Також є пов'язка на очі. Склад 100% котон та віскоза. Получається футболка із котону, а штанці із віскози. Наступний комплект. Тут кофта зі штанцями. Штанці із байки. Дуже теплі. Розмір L. Далі у лоті сорочки. Ось така від Гаррі Поттера. Розмір S, M та L. Склад 100% бавовна. Інша модель сірого кольору з малюночком Хогвартса. Розмір S, M та L. Тут бавовна із додаванням віскози. Ось така довга сорочка з коротким рукавом у розмірі S. Тут бавовна з додаванням віскози. Остання сорочка у розмірі S ніжно-блакитного кольору у квітковий принт. Це 100% бавовна. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!